Добрий вечір, в ефірі телекомпанії НІСТВ, як завжди у цей час, програма «Добрий вечір», у нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Денис Янтар, голова Миколаївського обласного осередку політичної партії «Національний корпус». Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, пане Денисе, раді вітати вас у нашій студії. І є декілька важливих тем, які хотілося б сьогодні проговорити. Почнемо, можливо, ось із чого. У жовтні минулого року ви у нас фактично прокинулися знаменитим. Після нашумілого спілкування з президентом України в селищі Золоте на Луганщині. Ну, оскільки після цього ви ще не були у нас в студії, то не можу не запитати. Як ви особисто оцінюєте ту розмову? Ну, вона мала бути конструктивною, просто, на моє глибоке переконання, ми хотіли спілкуватися по певній темі, щоб вирішувати питання, а хтось туди приїхав знімати кіно. Ну, власне кажучи, те, що ми потім і побачили, що ми побачили фільм «Поїздка в Золоте» від президента Володимира Зеленського. Півгодини було, ну, справді, нормального, щирого, конструктивного спілкування, потім от та невелика частина, це було якраз от таке кіно, яке мало піти електорально на користь там, президенту в якійсь мірі. Мені так здається, якщо от коротко і не переходячи там на особистості це оцінювати. Ну, ваше спілкування мало резонанс ще й тому, що тональність Володимира Зеленського, у всякому випадку його політичні опоненти, сприйняли як образливу для добровольців, до вас особисто. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, я вважаю, що сама тональність, вона ображала в першу чергу його. Тому що статус президента він зобов'язує. Тобто, коли він спускається нижче певного рівня, то це вже камінь в його огород. Щодо себе, ну, я ж кажу, і ми, і я особисто, ну, ми не цукрові, ми не розтанемо, якщо хтось десь собі дозволить трошки якісь фамільярності. В цілому, скажу так, ну, звичайна розмова, однак, я ж кажу, вона не гідна статусу президента. Щодо нас, не скажу, що ми якісь були ображені з цього приводу. Ми, перш за все, переживали, щоб ми виглядали нормально. Тобто, ну, щоб були виглядали адекватними, тому що розуміли всю небезпеку от цієї кіноподії в нашому житті. Тобто, ми слідкували за тим, як ми себе, в першу чергу, поводимо, для того, щоб не виглядати якось нікчемно. Ну, я не можу запитати, тоді прозвучали закиди і на вашу адресу, і вам закидали те, що під час виборів президентських ви те, що називається, топили за Володимира Зеленського. Ну, а далі відбулося те, що відбулося. Ну, це не так. Насправді, це відсилка до мого посту у Фейсбуці. В ньому я аналізував обох кандидатів та їх виборчі кампанії. Що один реагує на випади іншого. Тобто, що Зеленський веде цю кампанію, і Порошенко, як особа, яка програє, він повсякчас реакціонує на те, що робить Зеленський. І там була така фраза, що ну, от, був мародер, тепер клоун, ну, тепер що, тоді плакали, зараз там може буде сміх крізь сльози, щось таке. Сказати, що з цього я підтримую когось з них, ну, навряд чи. Це адекватно. Якщо люди хочуть, вони можуть просто перечитати цей пост, і тоді це буде, ну, об'єктивно. Вони самі зрозуміють те, що там написано. А те, що витяжки робили, ну, не знаю. Краще дивитися оригінал для того, щоб розуміти, що там насправді написано. Зараз в місцях розведення військ немає добровольців, я правильно розумію? Ну, туди їздять наші хлопці, просто стаціонарно. Чи продовжується моніторинг того, що там моніторинг продовжується повсякчас. Як оцінюєте ситуацію? Я після Золотого, я приїздив ще раз на ту територію, якраз коли мав відбуватися наступний етап розведення. Тобто я був у Щасті, я був біля Світодарської дуги, там декілька населених пунктів, я був у Кримському. Тобто я дивився, от подивився по карті, де має бути розведення, якісь стратегічні для нас пункти. І я їздив туди, щоб поспілкуватися з людьми і побачити, що там насправді відбувається. І що там може відбутися. Я скажу, що от Золоте – це принциповий був об'єкт. Він був тактичною точкою. Однак ми можемо втратити в наступному розведенні стратегічні позиції. От я вже назвав це Кримське, це наш плацдарм на другій частині ріки Сіверський Донець, тому що якраз лінія розмежування фронту, вона йде якраз по цій річці в Луганській області. А ми зайшли як на плацдарм за ту сторону і хочуть якраз нас відводити відтуди, звідти. Це ті місця, там де є висоти, там де ми маємо панівні позиції і там де є люди, нормальні. Ну, насправді, там, ну,
справді золоті люди знаходяться. І коли туди приїхали, я побачив там українські прапори на будівлях, ну, всюди. І я питав, ну, чи це волонтери зробили, чи хтось, ну, знаю, з військових приїздив, чи там наші вже добралися і допомагали встановлювати українську символіку. Ні. Сказали, це просто люди, вони справді українці, вони хочуть бути в Україні. Спілкувався з ними, є відеозаписи наші, просто не опубліковані. І я розумію, що в них є небезпека, тому що там досить близько до опонентів, називаємо їх так, однак насправді там до терористів, до сепаратистів. І вони побоюються, що якщо буде відведено українські війська, то насправді відстані від першого дому, там от кримського, до позиції військових наших, там пригорок є невеликий, там метрів десь 400, десь так. Якщо їх відведуть на 1,5 кілометри, то фактично частина села, вона буде, ну, знову таки, непідконтрольною, і якщо хтось захоче туди підійти, це буде досить легко. Тим паче, що там і так обстріли йдуть, і ми коли заїздили, бачили свіжі сліди від мін. Тобто там ідуть обстріли села, які йшли. Позиції, по щастю, там є ТЕЦ. ТЕЦ, вона теж стратегічний об'єкт, вона закільцована таким чином, що вона дає тепло, ну, і електроенергію, тепло на луганську сторону, тобто там, де Луганськ, там, де сепаратисти знаходяться, і на нашу сторону. Тобто по ній бити ніхто не буде. Однак це, ну, така позиція панівна, там фортифікаційна, де знаходяться наші хлопці. Хочуть звідти їх відвести. Притому нормальну позицію зайняти можна тільки в 2 кілометрах звідси. Ну, теж неадекватний розмін. Ми віддаємо панівну позицію стратегічну, а вони натомість там так намальовано, що вони відходять вплоть до своєї висоти. Тобто їх висота залишається їхньою висотою, вони номінально втрачають якийсь шматок поля, а насправді нічого не втрачають, а ми втрачаємо стратегічний об'єкт. І найгірше це, мені здається, Світлодарська дуга. Там, де я був, там відстань від бойових дій до населеного пункту, вона дуже значна, от у Світлодарську безпосередньо. Тобто відводити звідти війська, відводити їх там за ТЕЦ, там просто як іде ТЕЦ, потім водойма, потім населений пункт, потім позиції українських військових і потім десь там сепаратисти. Наші знаходяться на висоті. І вони вибили це кров'ю. І Азов там приймав участь. Тобто там полита земля вся кров'ю. І то ми там маємо свої панівні позиції. І хочуть, щоб хлопці звідти пішли. І, на жаль, насправді, от коли я туди приїхав, в СМІ це не анонсувалося, ми цього не бачили. Однак, коли поспілкувався з місцевими, насправді в чому справа? Там є залізнична колія, яка поставляла вугілля з тієї сторони до Вугільської ТЕЦ. Ми знаємо зараз Роттердам і Плюс і всі ці схеми, коли з тієї сторони везуть вугілля, однак вони везуть її через Росію, Білорусію, там, і багато очей все це бачить, через декілька областей, і поставляють знову-таки на певні ТЕЦ, і на цю ТЕЦ також. Тобто дуже багато очей, СБУ, військові, просто громадяни бачать контрабандне вугілля. А тут пряма колія, яка може отак поставити за 10 кілометрів от це вугілля. І можна там робити контрабанду незліченною кількістю. Тим паче, якщо то звідти будуть відведені військові, менше очей, менше контррозвідки, все. Тому що це може бути і звичайна якась корупційна історія. Оце найбільше, що може пригнічувати. Ну, от якось так. А як взагалі оцінюєте? Ну, ми бачимо, що діюча влада, вона, скажімо так, робить певні кроки для того, щоб врегулювати ситуацію на сході країни, привести її до миру. Наскільки це можливо взагалі? Як оцінюєте всі інші дії? Питання в тому, це мир буде номінальний чи реальний мир на умовах України? Це інтеграція тієї території до України, ну, в склад України як української території, чи це інтеграція тієї території як якогось анклаву там закордонної держави. Тобто, якщо ми там будемо проводити вибори, я не розумію, як вони будуть проводитись за українським законодавством, де будуть озброєні люди з тієї сторони, які не складуть зброю, це однозначно. Ну, навіщо їм це робити? Тобто, вони переформатуються в народну міліцію і будуть знаходитись на виборчих дільницях, ну, для того, щоб номінально контролювати вибори, а по факту будуть контролювати процес для того, щоб вони були такими, як їм потрібно. Я не розумію, як, припустімо, там
половина партій, яка знаходиться на українській території зараз, будуть там приймати участь. Як робити там мітинги при озброєних людях? Ну от я не розумію, як це має відбуватися на умовах України. Але я розумію, що Росії, ну, їм вигідно, щоб цю територію просто віддати на своїх умовах України і імплементувати їх людей в українську владу у вигляді депутатів і Верховної Ради, і просто депутатів, які будуть вже легально владою на тій території. І ми нічого з цим не зможемо зробити, тому що якщо ми будемо зривати цей процес і будемо казати, що вони проводять і далі сепаратистську політику, нам західні партнери, які вже втомилися від всього цього, яким потрібно заробляти гроші, перш за все європейцям, там у Америки свої інтереси, європейці мають заробляти гроші на всі, на торгівлі з Росією. Їм не цікаво відстоювати національні інтереси України. Їм цікаво відстоювати національні інтереси Німеччини, Нідерландії і так далі. Ну, а як політична сила, і ви особисто оцінюєте, ну, напевно, вдале слово потепління між Україною і Росією? Бачимо, що президенти спілкуються досить часто, відбуваються телефонні розмови і не тільки. Як оцінити цю? Да, відбувся обмін фактично полоненими. Ну і тут також ми бачимо, чуємо багато різних і в тому числі досить гострих коментарів. Що ви думаєте з цього приводу? Коментував вже до цього на інших каналах, нічого вигадувати не буду. Те, що наших людей повернули, це добре. Те, що наша держава, наша влада, вона не відпрацювала тих, кого затримала, агентуру російську, в класичному вигляді, як це мало відбуватися. Тобто, спіймали агентів, спіймали військових російських, ми тут провели розслідування, їх осудили, повезли в міжнародний трибунал, вони дали там покази, що вони так, військові Російської Федерації, вони виконували таке завдання, чи відмовились коментувати, ми доводи, що вони це робили, предоставили, це задокументувалося в трибуналі міжнародному, після цього ми їх обмінюємо. От це нормально, це правильно має бути в класичному вигляді. Те, що Україна цього не робила щодо цих людей, ну це злочин держави України, української влади. Це не злочин людей, яких затримали там на території Росії. І те, що вони страждали декілька років, ну там 3-5 років деякі люди знаходяться у полоні, ну це не їх вина. І те, що їх повернули, так, це правильно. Ну, це час було вже це зробити. Ну, а... Ну, можемо сподіватися, що обміни будуть продовжуватися. Мова про це йде. Так, питання тільки, кого ми вже будемо обмінювати. Тому що з тієї сторони надали списки, вже вибрати, вже всіх вибрати. А ми надавали списки, нам дали тільки частину. Тобто, питання оцього обмінного ресурсу. Тобто, всіх на всіх, але з нашого боку ми якраз віддали майже всіх, мені здається, там може когось тільки там не ратифікували, тому що вони самі не захотіли туди їхати, було і таке. А з того боку нам віддали, кого вони захотіли. Не тих, кого ми показали, от вони тут знаходяться, вони їх затримали навіть там-там, віддайте. Не віддали. Питання, кого ми будемо надалі обмінювати. От в цьому, тобто, ну я ж кажу, це незрілість от дипломатична, в першу чергу, от нашого політикуму. І це багато в чому проявляється. Ну, а з вашої точки, що насправді є можливість нав'язувати або диктувати свою волю Російській Федерації? Ну, звичайно, може потім не відбуватися взагалі нічого, як це, власне, і було в попередні роки. Воююча країна, вона має більш агресивно проводити зовнішню політику. Тобто ми мали не прохати когось, ми мали не вимолювати щось, там, не попрошайничати, як Порошенко просив гроші дайте. Хотіли зробити сильну країну, сильну економіку, треба було казати, давайте ринки, щоб ми продукували продукцію, продавали її, таким чином у нас були заробітні плати, робочі місця, і економіка росла. А не ми отак просили, нам дайте декілька мільярдів, ми їх розворували, економіки нуль просто, і просто хтось збагатився. І дипломатичні віхи певні, от якщо ми беремо, до прикладу, Будапештський меморандум, сказати, щоб давайте нас захищаєте, там Британія, США,
Ну, вони цього не зроблять. Ну, будемо реалістами. Це просто клаптик паперу, який нічого не вартий. Однак, і от в такому вигляді, що до нас приїдуть якісь військові і за нас будуть воювати, не будуть. Однак ми можемо це використовувати якраз в дипломатичній, в політичній грі. Ми можемо мали на території там США, Британії, якраз через їхні СМІ закидувати інформацію, що от є такий Будапештський меморандум, і от зобов'язання там США і Британії такі, що вони мають там захищати територіальну цілісність України. Натомість Україна здає з ядерну зброю. Ми хотіли би спитати, чи наші західні партнери хочуть виконати цей меморандум? Не хочуть? Ну, дивіться, ну невже ви хочете, щоб ми його якраз розірвали, і що тоді нам треба збільшувати загрозу ядерну в світі? Ну, от в такій риториці ми мали впливати на... в першу чергу ті країни. В будь-якій країні є вибори. І коли ми покажемо, от, чи інша історія, ми покажемо, от є домовленість з вашою країною, США чи Британією, ну, влада вас сильна, вона відповідає за свої слова чи не відповідає? Якщо вона відповідає за свої слова, то давайте певні кроки, якісь реальні кроки, щоб цілісність нашої держави поновилася. Якщо ні, ну тоді у вас слабка там, політиком, він не відповідає за свої слова, і будуть тоді електоральні втрати у цієї політичної сили, яка зараз править. От в такому дусі треба було працювати. До того ж, от історія з новим контрактом по ГТС українській, тобто газотранспортній системі. В чому проблема? Ну, в тому, що він підписаний не на умовах України, тому що підписаний... Ну, я перепрошую, мова йшла про те, що з 1 січня взагалі прокачки газу не буде. Так для і кого... ми бачили і чули такі коментарі, що це обернеться достатньо серйозними збитками для бюджету України. Ну, давайте так. От в цьому теж треба було торгуватися і дивитися, кому вигідно було б, щоб не потрапляв російський газ. Кому вигідно? Америці, тому що вони скраплений газ хочуть продавати в Європу. Казати, ми не будемо підписувати, ви нам компенсуйте оці от різницю. Будете продавати цей скраплений газ? Ну, не треба бути от в такому вигляді латентними в певному сенсі. Ми маємо переслідувати свої національні інтереси і вигризати їх. А газотранспортна система України, вона потрібна Росії і буде потрібна Росії і Європі. Тому що обсяги споживання, вони заплановані, ну, реально заплановані в планах виробництва європейських держав збільшення обсягів споживання газу, перш за все російського. Прокачка через... Північний потік та ну, там зараз, потік. Ну там зараз будівництво затормозилося, то і які там перспективи щодо того будівництва, ну, в принципі, не розуміємо. В чому нюанс от цього нового контракту? Вони прокачують 65 мільйонів, здається, так, тонн. Це рентабельно ще. Ще рентабельно для нашої газотранспортної системи. Потім, наступного року та інші роки, 40. А це вже не рентабельно. Тобто вона буде вже номінально збиткова. Що роблять зі збитковим підприємством? Коли воно державне, його продають, як і хотіли продати приблизно останні, здається, 10 років. От нашу газотранспортну систему, це наш важіль тиску на Росію і на Європу. Ну от, якщо продають, значить є покупець. Якщо є покупець, то чому ж вона не рентабельна? Я не розумію цього. Ну от я про це і кажу, що от в цьому, ну, треба відноситись до певних речей не тільки з економічної, а й з безпекової і точки зору, і з точки зору якраз от політичного тиску. Добре. Партія «Національний корпус», ну, можливо, щоб підвести певну риску. Партія «Національний корпус» як оцінює зовнішню політику діючої влади? Як слабку, як провальну, як таку, яка відповідає реаліям? Не знаю. Незріву. І більш слабку. Провально порівняно з чим? Тобто, ну, можливо, хотіли вони її, і вона була провальна, якби не було супротиву, логічного супротиву. Зараз вона слабка. Ну, от, і, от я можу так сказати. Ну, хоча вони преподносять все дуже помпезно. Ну, тобто, там, де насправді нічого, тобто нічого не викрили, вони преподносять. Так не було ж зради, це ж перемога. А насправді це нуль. А потім десь під шумок якраз і відбулись певні поступки. Добре. До, до внутрішньої ситуації в Україні. Ринок землі. Ви особисто у нас активний учасник протестів проти початкової версії законопроєктів, які стосуються ринку землі. Зараз запропоновані певні і, як здається, досить серйозні зміни. Як їх оцінюєте?
Ну, це такий гра в піддавки. Тобто, ну давайте ми щось зробимо зараз. Тобто так, не 200 тисяч гектарів, давайте 10 тисяч гектарів. Однак в будь-якому разі там є такий пункт, коли закордонні банки можуть брати землю ну, як залог, так, заставу. Просто приклад. Робиться підприємство українське з українськими там, громадянами, як очільниками, одноднівка якась, видається кредит йому. Воно банкрутиться, ну, в нього заводяться кошти цього банку, воно викупає велику кількість, ну, 10 тисяч гектарів, і таких підприємств можна робити 1000. От вони викупили цю землю за кошти цих банків, ці підприємства банкрутяться, і просто земля переходить у власність міжнародних бенефіціарів. Все. Ну, тобто, і ніяк це не убезпечує нашу державу від там закордону там капіталу, який зайде і забере нашу землю. Так почекайте, ми ж на всіх усюдах і вже не один рік закликаємо інвестувати в українську економіку. А тут ми боїмося західного капіталу? Ми боїмося того, що галузь нашу просто ну, видують і знищать. Ми не проти того, щоб були інвестиції для того, щоб розвивати наші ринки і там збільшувати конкуренцію в такому дусі. Однак вся ця історія з землею, вона не можна дивитися тільки на історію з землею. Ми бачимо, що зараз іде великий бум, за яким хочуть робити велику приватизацію і логістичних підприємств, в тому числі наших українських. І може бути така ситуація, що західні партнери, там Сорос і інші, приходять сюди, викупають там частину землі, не всю землю. Ну от викупають третину. З їхніми там технологіями, там вони починають робити над урожаї, тут вони реалізовувати це не будуть, вони будуть визвозити через свої порти, які вони тут також викуплять. Наші виробники, які там здобули якісь кошти, змогли якось забрати цю землю, виробляють якусь продукцію, вони теж хочуть торгувати. Однак буде от така от просто монопольна воля от цих західніх наших партнерів, коли вони просто не будуть давати вивозити, тим паче наші порти, вони ж мають певну ресурс от перевалочний. Тобто будуть в свою продукцію перевалювати, а з приводу наших виробників вони можуть просто якраз демпінгові ціни якісь вводити, і виробництво сільхозпродукції нашими виробниками буде просто нерентабельно. І вони потім вже скуплять цю землю. Як і раніше, ви виступаєте противником приходу на ринок аграрного виробництва іноземних компаній. Зараз? Да. В тій ситуації, в якій знаходиться зараз держава, коли державна влада насправді слабка, вона не буде реальним регулятором процесів, вона не зможе запобігти тому, що там якісь закордонні компанії будуть робити те, що вигідно їм, і шкодити там інтересам України. Наша держава зараз не спроможна цього робити, тому що у нас великі борги перед закордонними партнерами, там МВФ та іншими, які також співпрацюють з тими, хто хоче зайти на наш ринок і викупити землю. І тому, я вважаю, зараз це недоцільним. Тобто ринок землі, він має бути, тобто це реально нормальний механізм для того, щоб сильна держава ставала сильнішою та багатшою. Однак жодного прикладу в історії людства, коли слабка держава продавала свою землю, вона не ставала багатшою чи не виходила з кризи. Це нормально для сильної, стабільної держави. Ну, а що ви думаєте з приводу того, наприклад, що вся ця дискусія стосовно того, щоб не пускати іноземців на український ринок землі, ну, вона ведеться просто в інтересах українських агрохолдингів, які самі хочуть скупити землю, ну, а потім якимсь чином нею розпоряджатися. Тобто, власне, для українських агрохолдингів, які також далеко не святі, західні компанії просто конкуренти, які можуть запропонувати більшу ціну. І в результаті, ну, власне, тієї політики, за якою ви виступаєте, просто програють власники паїв, от і все. Вони отримують за свої паї просто менше грошей. Ну, їх ніхто не змушує продавати їх. Це по-перше, якщо там без цінок, нащо мені продавати за там 2000 гривень, я розумію, що хай воно побуде, а потім, ну, економіка виросте, я продам за більшу ціну. Однак, ну, насправді,
ми виступаємо за те, що ринок землі в цілому зараз недоцільний. Однак, якщо він вже буде вводитись, то ми маємо зробити запобіжники для того, щоб це глобально не нашкодило державі. Ми не за те, щоб продавалися агрохолдингам українським. Багато з аграріїв, і тут був Любченко, здається, і він як аграрій, ну, йому як власнику йому вигідно купити землю, щоб вона вже була його. Однак він як свідома людина каже, це неправильно буде зараз, це недоцільно для держави Україна. Я готовий працювати, як і раніше, чесно. Питання ж в чому? В тому, що держава не може налагодити ті процеси, які зараз знаходяться в сільському господарстві. Тобто держава слабка. І ми хочемо, щоб цю слабку державу, яка не може у себе вдома навести порядок, завели великих гравців, які будуть судитися не тут в Україні, а будуть судитися в лондонському суді, тому що в них все буде перекрито і заходити кошти будуть через якісь міжнародні там трансферти. Тобто і будуть вони вже там судитися, і держава Україна там не виграє. Це Національний корпус визначився, якщо, наприклад, в якійсь тут ближній перспективі законопроекти будуть вноситися в Верховну Раду, ви будете протестувати проти них чи? Так і досі протестуємо вже, як і до цього, з аграріями разом. Тобто і перекриття трас були, і під Верховною Радою були певні події. Тобто ви протести продовжуєте? Звичайно. Ну і навіть зараз, і вчора, і позавчора, і вчора, і сьогодні продовжуються протести під Верховною Радою. 2020 рік – це рік місцевих виборів. Партія визначилася для себе. От, наприклад, якщо ми говоримо про Миколаїв, Миколаївську область, чи будете ви приймати участь у виборах? Ну, подивлюся ще соціологію. Ну, ближче, от, коли весна вже наступить, треба буде розуміти, виходять ті дані, які є, тому що от, новий виборчий кодекс і ті правила, за якими маємо... Власне, про це я планував запитати. Ми бачимо тепер, що досить серйозно виросла грошова застава, яку потрібно буде внести на виборах до, наприклад, Миколаївської міської ради за партійний список. До міської ради. Дуже сильно виросла застава, яку потрібно внести за список в обласну раду. Звичайно, виросла застава за спробу прийняти участь у виборах міського голови. Тобто є над чим подумати. Ну, насправді так. А як взагалі оцінити цю новацію? Це такий, ну те, що називається, просто ценз такий вводиться. Ну, це, значна кількість людей просто відсікається від участі в політичному житті. Це от така привілейований клуб, в який не може потрапити просто звичайна людина. Ну, так, звичайно, має бути відповідальне за те, що ти йдеш на вибори, не треба туди, там, не знаю, як самовисуванців деяких з одним прізвищем, з основним там, своїм конкурентом підбирали, ставили. Однак ну, ми маємо розуміти, що це не убезпечує від цього. Якщо є в когось багатого інтерес якось нашкодити своєму конкуренту, таким чином він знайде кошти. Однак для звичайних людей це ускладнює процес, коли вони ну, от просто нормальна людина, її знають, вона хоче потрапити до влади, щоб щось міняти, а в неї немає ну, от коштів, чи ну, не хоче так сильно ризикувати. Ну, я не думаю, що от багато людей настільки жертовні, щоб настільки... кожного є сім'я, тобто і вони хочуть відривати ось ці от кошти від сім'ї, якщо ще й не відемо... Ну, я перепрошую, що? Якщо ми говоримо безпосередньо про місто Миколаїв, то просто за те, що людина висувається в якості кандидата на пост Миколаївського міського голови, потрібно буде внести заставу більше 600 тисяч гривень. Я про це і кажу. Це навіть не питання жертовності, це питання, в принципі, наявності таких коштів у, можливо, активних громадян, але ну, дійсно ці гроші десь потрібно взяти. Ну, я ж кажу, це якийсь привілейований клуб для багатих. Ну, все, плюралізму думок якогось, от, чи якихось верств населення там різних, типу, там вже не буде, ну, апріорі. Тобто, якщо ми до цього не бачили великого, там, не знаю, сегментованого складу там в нашій міській раді, то зараз оцим законодавчим ініціативою цією, яка прийнята, вона просто вбивається на корню. Навіщо? Ну, хай виборці самі розуміють, навіщо це зроблено. Добре, ну, ви політична партія, ви маєте для себе визначатися, приймати будемо участь дивитися. Виборці? Будемо дивитися. Не хочу зараз робити якісь заяви, подивимось.
якщо буде можливість, якщо ну, наснага вистачить і виборці там, підтримують якраз за соціологію, там, тоді так, я думаю, ми зможемо знайти це, ці кошти і будемо приймати участь. І, однак, ну, все ж має бути логічно. Тобто ми краще, може, ці кошти якісь там витратимо на якусь соціальну історію, там допоможемо комусь, щось організуємо, там проєкт якийсь, якщо ну, немає там, наприклад, шансів. Однак я думаю, що шанси є, тим паче, що ну, от я вважаю, що от ми якраз, от в мене такий колектив, вони досить чесні. І всі люди, які з нами спілкуються досить близько, вони розуміють, що той образ, який нав'язаний, він не відповідає дійсності. І якраз от задача і будь-якої політичної сили – показати виборцям от реальність, ну в нашому випадку реальність, які є насправді тут люди. Якщо виборці це побачать, тоді, звичайно, ми будемо приймати участь. На пост міського голови когось будете делегувати? Чи будете визначатися з підтримкою тих, хто буде висуватися? Ні, я думаю, будемо дивитися з тих, хто буде висуватися, в першу чергу. Просто зараз от бачу три кандидати основні, ну, які вже починають свою передвиборчу кампанію. Це мер Сінкевич, Дятлов та чомусь багато людей вже віддали мерське крісло там, Владиславу Чайці. Ну, не розумію чому, ну, однак от це три основні. А з чого ви робите висновок, що багато людей вже віддали йому мерське крісло? А я просто спілкуюся з деякими бізнесменами і їм от хтось починає нав'язувати цю ідею, що все вже вирішено і буде тільки він мером і все. Однак насправді це така дуже натягнута історія і нічого ще не вирішено. Ще часу і часу до виборів. І я не розумію, що ця людина от такого зробила для того, щоб ми казали, що він має бути мером. Тобто ну, його не було. Я припускаю, що в силу певних родинних зв'язків з Разумковим Владислав так. Чайка може претендувати на підтримку політсили «Слуга народу». Однак є тенденція у влади до зниження рейтингу, у будь-якої влади, незалежно від того, що вона робить, в будь-якому разі в них рейтинг падає. І він автоматично мультиплікується і на кандидатів від цієї партії. Тому, я ж кажу, це дуже натягнута історія, коли комусь вже віддають якесь крісло. Щодо Сінкевича, підтримати його, ну, я не знаю, ми бачимо в нашому місті, от, ну, що він зробив, що хорошого зробив. Бачимо історію з площею, коли нас запевняють, що це благо, це добре, я не бачу в цьому блага. Тобто, коли нам цинічно брешуть і нас обкрадають. Тобто, Дятлов, який там свій блог зараз веде, і коли задали йому питання по площі, він досить тактично його обходить і каже, що це велика проблема буде для мера, впевнити громадян, що от так правильно було зробити з площею це питання. Ну, звичайно, він не скаже, що корупція – це корупція. Я можу сказати, корупція – це є корупція. А він голосував за цей проєкт. Тобто його політична сила, його фракція підтримала це, вистачило голосів для того, щоб провадити цю площу. Площу, на якій, це, здається, якщо там покопатися трошки в Прозоро, там в них там коло для того, щоб різати цей граніт, там 86 тисяч гривень стоїть, коли на ринку 4. Ну, почекайте, там, наскільки я розумію, зараз копається активно СБУ. Давайте почекаємо так, висновків. Що, а я ж нічого не вигадую. Я ж просто заглянув на сайт, і там плитка в них, яка коштує 700 гривень в роздріб. 700 гривень, вони специфікацію дали в тих документації, що вона коштує 700 гривень, отака з такого кар'єру. А вони закупили за 2500. Ну, це ненормально. Ну, це крадіжка. І про це треба казати. І підтримувати як? Сінкевича за це? Чи Дятлова за це підтримувати? Чи Дятлова підтримувати за теплий дім, як він казав, що це його програма? Миколаїв, здається, в трійку на інноваційніших теплозбережних там, міст входить. А в нас тарифи не знизили. Тобто, як розуміти? Тобто, ми інноваційні, в нас має зберігатися більше тепла, тобто, люди мають менше платити. В Дніпрі знизили тарифи, по всій Україні багато де знизили, а в нас не знизили. Де логіка? Будемо чесними. Там, де знизили, там з міського бюджету, тобто за рахунок всіх жителів того населеного пункту, віддали, компенсували, ну, там теж колосальні гроші. Це все відбулося не просто так, то що називається, не по щелчку пальців. Я це розумію. За це хтось заплатив. Я розумію, однак. І це не питання там тепло, як там, модернізації. Так а на що його туди робити, якщо воно нічого не приносить?
Ну, тобто, окрім того, що витрачається 300 мільйонів кожного року. Ну, і з того, що ви кажете, я розумію, що уже точно можна говорити, що з високою долею вірогідності троє людей із відомих миколаївських політиків можуть балотуватися на пост миколаївського міського голови, і це не ті люди, яких ви будете підтримувати. Я не бачу, за що їх поки що підтримувати. Ну, і, в принципі, у двох вже є історія, я її ніяк не позиціоную як позитивну. Один – нічого, ну, в принципі, от нічого. От його не було в політиці, його не було в місті Миколаєві, чому його треба підтримувати. Тим паче, в неї також певні зв'язки, не тільки з Разумковим. У політичної партії «Національний корпус» буде складний вибір з підтримкою. Ні, ну може з'явиться третій, четвертий кандидат, може інші нормальні люди знайдуться і будуть йти в політику от, в міського, на посаду міського голови. Добре. Топ-тема для Миколаєва, я думаю, не тільки для Миколаєва, останніх днів, події навколо заводу «Океан». А як їх оцінюєте? Ну, розборки. Можливо, в минулому, можливо, в теперішньому там співробітників Служби безпеки України, ФСБ там з Капациною, як власником заводу «Океан», тому що ми знаємо, я думаю, всі в Миколаєві бачили статті і знають, що завод «Океан» це було таке місце для контрабанди, яке кришувалося якраз і спецслужбами, і держави Росії, і українськими, якраз завозилися і дизелька, можливо, інші товари. І коли це було державне підприємство, там, можливо, це було робити досить легко. Я перепрошую, воно вже давно не державне. Ну, давайте так, коли воно завод було заангажовано... Завод був приватизований років 20 тому, там змінилося декілька власників. Добре, нема питання, я перефразую. Просто там і ліквідатори були, і ну звичайно, державні. Ліквідатори. Скажу так, коли були люди, які треба... Один з власників фактично довів його до банкрутства, і звичайно, що кредитори поставили питання про продажу майна, ліквідацію фактично цього суб'єкта підприємницької діяльності і повернення своїх кредитів. Так, тільки є одне... Момент, що люди, які туди інвестували, це якраз, здається, Беумар, Беліська і, здається, там були голландці, Куперська. Там були голландці, там були норвежці, ну, а останні, хто фактично... Основні кредитори, там були офшорні компанії, які, там, здається, пов'язані з «Газпромом», і якраз вони туди завели, там, як вони казали, 60 мільйонів доларів, а потім, коли були потрібні ліквідатори, з підприємства вивели 1,5 мільярда гривень, це приблизно ті самі цифри. Тобто, однієї руки дали, другої, мені здається, ну, забрали, і потім в будь-якому випадку людина, яку ви згадали, а саме Василь Капацина, це фактично наявний сьогоднішній інвестор підприємства. Він купив його на прозорому конкурсі. До нього у вас є претензії? Та насправді мені все одно на Василя Капацину. В мене от в таких ситуаціях є от краєугольне бачення. Там працюють люди, якщо до них питань нема, чому вони мають страждати? Тобто, якщо питання до Василя Капацина, розбирайтеся з Василем Капациною. Щось зробив злочин, кримінальне провадження щодо нього, треба саджати, саджайте. Однак, якщо підприємство, яке не працювало багато років, запрацювало, не треба його бити і добивати, коли воно тільки почало рости. Я ж кажу, суб'єктивна думка, мені здається, до нього зверталися, нам треба трафік продовжити. Чи б він багато захотів за ці посередницькі послуги, чи його бачення розвитку цього об'єкту, океану, воно не співпадало з контрабандою. Можливо, так. Я не хочу його там робити святим, ну і не буду ярлики також вішати. Кажу тільки, от що краєугольний камінь в цьому всьому – це люди. 700 осіб, які там працюють в реальному секторі економіці, вони створюють продукт. І ми знаємо, що суднобудування, воно за собою підтягує ще декілька отраслей і робить ще, здається, мультиплікація там 7 робочих місць чи 12, щось в такому дусі. Тобто ми запускаємо таким чином економіку України і не треба її добивати. Є питання до власника, судіться з власником. Добре, підводячи підсумок розмови, що в ближчих планах? Ну, будемо жити, дивимося, що 2020 рік дуже так активно почався і в Україні, і взагалі в світі. Ми будемо розвиватися, будемо допомагати, не знаю, суспільству в міру своїх можливостей, реагувати на виклики.
ми залишаємось в Україні, нікуди не виїжджаємо, тому, я думаю, будемо і надалі робити гарні справи. Ваш прогноз, рік буде важким? Рік буде важким. З огляду і на вибори в США багато геополітичних буде ігор. І, на жаль, Україна поки що в цих іграх це просто об'єкт чи розмінна монета. А ми маємо зробити і з неї суб'єкт, який буде сам провадити свою національну політику в інтересах українців. Денис Янтар, голова Миколаївського обласного осередку політичної партії «Національний корпус», бувся нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще, успіхів. До побачення.